собі молила на золоті. Марія на той час перебувала в храмі. Вона працювала і молилася. Вона любила Бога, була залудіна, старовіком, на ім'я Йосик. Він був тесою, теж любив, слухав Бога. А народ жив, очікуючи місії царя, який мав рятувати єврейський народ. Одного дня Бог постав до Марії, ангел Марія. Марія цей час зробила щось своє, та раптом з'явився ангел. Перед нею, побачивши такого великого і осяйного чоловіка світла, Марія злякалася не на жарт, та Гавриїл сказав до неї: «Не бійся, Марія, благословенна тими жінками, тому що Бог захотів через тебе послати у світ свого сина. Ти завагітніше Святого Духа, породиш хлоп'ятко і назвеш його Ісусом». Незважаючи на те, що слова ангела звучали дуже незвично, Марія повірила в те, що каже Бог, і відповіла: «Що би Бог не сказав, я виконаю все». Йосик тривожився і не знав, що йому робити, але Господь про все подумав. «Йосифе, не бійся взяти Марію за свою жінку, будь сміливий». Бог сказав, що він сам буде охороняти Ісуса. І сталося саме так, як сказав ангел. А 9 місяців по тому Марія була готова народити дитятку. Але той самий час Йосип з Марією мусили вирушати далеку дорогу до Вифлеєм, щоб виконати закон цієї країни. Коли вони прийшли в місто, не було зоною вільної тюрми. Постійно спереночувати. Хто такі? Не пустів. Постійно. Нас нема місця. Постійно спереночувати. Ні, ти вагітна, ти можеш народити дитину, нас місця нема. От там, бачите стайню? Ідіть туди. Дякуюся тої ночі. Марина йде в Ісуса. Свята ніч, тиха ніч, гай утри, сльози свіч, бо ночі пастушки стерегли свою отару поблизу Вифлеєму. Раптом з неба зазирнуло ясне світло, і довкола з'явилися ангели. Та один ангел заговорив до пастушків. «Не бійтеся, я приніс вам найкращу новину з усіх, коли ви небудь могли почути. Єдиний Син Божий народився сьогодні в Вифлеємі. Ви його знайдете, як він спатиме в стаєнці, загорнутий в пелени та покладений в ясла». «Бідіть і повинніся, як ски у полі, овечки стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Стався питати, чи дозволить Боже мати Ісусові грати. Ісусові грати». З
Цари були дуже розумні, вони прочитали дуже багато книжок і вивчали зорі. Однієї ночі вони побачили нову яскраву зірку. Цю саму зірку, яка сповістила про народження Ісуса Христа. Ця зірка означає, що народився цар. Лишаємося з Ісусом. Погляньте, як нова зірка світиться лукаво. Коли мудреці прибули до країни, народили Йосип і Марію. Одразу прибули до царя. Де народився новий цар? Ми йдемо за зіркою. Ми хочемо поклонитися цареві. А це той країна. Він був свій пустий. Хотів. Все довго. Цілювати. Він хотів з кимось ділити владу. Хідно, що ми випитали мудреців. Він хотів вбити Ісуса. У вісні попередив мудреців, що вертатися іншою дорогою, бо вилежати вбити маленького Ісуса. Мудреці довго йшли, та зора вела їх до будинку, там де жила висвята родина. Чагі-чача! За все своє життя чекав, щоб побачити його. Ось подарунки, які ми приготували. Йосик стривожився і не знав, що йому робити. Але Господь про все подумав.